У Харкові захопленню ОДА передувала штовханина з підрозділами міліції. Силовики спершу намагалися стримати натовп, але потім просто відійшли убік. Що робитимуть демонстранти далі і чи впустять до будівлі чиновників, знає Григорій Перлик. Ще в день будівля Харківської облдержадміністрації виглядала неприступною. Біля головного входу стояли рядами правоохоронці. Наскільки міцна їхня оборона, стало зрозуміло о 9-й вечора, коли проросійські активісти розпочали штурм. Спочатку міліціонери стримували натиск, але вже за декілька хвилин крізь кордони почали продиратися штурмовики. Тож згодом міліціонери просто відійшли вбік. Проросійські налаштовані молодики щойно потрапили всередину ОДА, з вікна вивісили триколора. Застосовувати силу або затримувати когось міліціонери навіть не намагалися. Утім, учасники штурму запевняють, жодних домовленостей з правоохоронними органами у них не було. Нас достатньо багато, працівників міліції було дуже мало. Ви, якщо ви посчитаєте, скільки окон вокруг держадміністрації, ви поймете, що всі окна заблокувати було неможливо. До обладміністрації учасники штурму згодом принесли воду та бутерброди. Кажуть, залишати будівлю не збираються, доки влада не виконає їхніх вимог. Ми хочемо, щоб російський язик був на законодавчому рівні рівним по правам українському язику. Ми хочемо мати можливість приходити і контролювати наших губернаторів, наших будь-яких адміністраторів. Працівники в облдержадміністрації, які прийдуть на роботу вранці, вони пообіцяли пропустити. А от чи дістанеться свого кабінету очільник ОДА Ігор Балута, ще вирішують. В лавах тих, хто зайняв будівлю, суперечки. Одні готові до діалогу з губернатором, інші наполягають на його відставці. Григорій Пирлік, Андрій Роденков, інформаційна програма «Событія», Харків.